Польову дорогу асфальтують. На вулиці Марковецькій активно роблять трасу до одного з підприємств міста – Тайко Електронікс. Загальна протяжність ремонтної ділянки – близько пів кілометра. У мерії кажуть, до такого кроку їх спонукає розширення виробничих потужностей заводу. Це підприємство декларує про збільшення обсягів, про добудову другої черги заводу. Ну, ми прийняли рішення все-таки упорядкувати, зробити нормальну дорогу, зробити тротуар, зробити зупинку. Комунальники кажуть, дорогу роблять у три шари асфальтобетону. Наразі кладуть фінальне покриття. А наступним кроком буде облаштування пішохідної зони. Я думаю, що після того ми приступимо до тротуарів. Тротуари в нас так само будуть в асфальті, тому що у плиці це було б набагато довше, ну і відповідно в деякій мірі навіть дорожче. 7 метрів ми залишили проїжджу частину, цього є цілком достатньо для такої вулиці, і 3 метри тут тротуару, тому що тут дуже багато людей ходять на роботу, відповідно не мають іти по безпечній якісь площині. Усі роботи, запевняють комунальники, повинні завершитись за тиждень і обійдуться місту у 6 мільйонів гривень. Максим Вепрек, Віталій Магалатій, телеканал 402.